Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть перших осіб держави змусити діяти. А конкретні історії тому доказ. Вибивають зізнання у відділку поліції, одягають кайданки і лупцюють. Здавалося б, такі методи правоохоронців мали залишитись у минулому. Але, як виявилось, насправді про них ми просто не знали. У соціальній мережі стало відомо про побиття чоловіка поліцейськими у Тернополі. Надав розголосу цьому інциденту місцевий житель Володимир Шевченко. Він на своїй сторінці у Фейсбук написав ось що. Як працює реформована поліція? Знаєте? Коротко. Затримали, побили, погрожували, змусили написати зізнання. Адвоката не було. Кайданки були. Зі слів хлопця, з факсограми посміялися і просто перевезли на вулицю Дружби в дільничний пункт. Зараз в травмпункті фіксуємо травми. Сподіваюся, прокуратура належно реагуватиме. Кадри з травмами, синцями на руках та під оком він як доказ додав у своєму пості. А сам запис у соцмережі почав миттєво поширюватися. Того ж дня, того ж вечора, десь за годину на нього відреагувала уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Прослідкуємо за належною реакцією. Омбудсмен після посту у Фейсбуці цю ситуацію взяла на особистий контроль. Але, як відомо, вона справу не розслідує, це має робити прокуратура. А ця правоохоронна структура з невідомих причин поки на неї не взялася. Хоча, за словами автора поста, поліцейські просто-напросто знищили докази, стерли записи з камер спостереження у відділку. Сподіваюсь, прокуратура таки приступить до розслідування цієї справи, з'ясує усі подробиці і встановить істину. Офіційне звернення і відповідь на нього від правоохоронних структур, а тим більше ефективна реакція. Я вже акцентувала, що часом дієвіше пост у соцмережі написати, ніж листи із заявами надсилати. У попередньому випуску розповідала історію, як на сторінку кіберполіції у Фейсбук написав чоловік. Поскаржився на те, що його шантажують шахраї. Меня шантажируют ВКонтакте. Человек представился сотрудником киберполиции и обвиняет меня в шахрайстве. Говорит, что поступают жалобы на мой канал в Ютубе, и я должен заплатить деньги в размере 3 минимальных зарплат. Если я проигнорирую, то тогда придет повестка в суд. Похоже ли это на развод? Тоді співробітники департаменту кіберполіції відреагували оперативно, попросили заповнити онлайн-контактну форму. І от тепер можу розповісти вам про фінал цієї історії. Чоловік у приватні повідомлення мені відповів, все зробив, як йому у Фейсбуці написали поліцейські. Чоловік каже, його більше не турбують і не шантажують невідомі. Ось так історія завершилася позитивно після того, як чоловік написав у соціальній мережі. І на сам кінець про не менш приємний фінал ще однієї історії. У Києві зараз є можливість помилуватися 500 писанок на Софіївській площі. Подивитися на ексклюзивні експонати у центрі столиці проходить чимало людей. Серед них, як з'ясувалося, є і недобросовісні. Напередодні одну з величезних мальованок з зображенням такси поцупили. Шукали зниклу крашанку і поліцейські, і авторка роботи. Розгорнулася ціла спецоперація. Але знайти витвір мистецтва вдалося тільки після поста у соціальних мережах. Це визнає адміністратор фестивалю. Давайте послухаємо. Ми розмістили пост у соцмережах про те, що пропало яйце. І нам сьогодні прийшов дзвінок, і ми його все ж таки не знайшли. Запис у соціальній мережі перепостили сотні користувачів. Він набрав десятки лайків та коментарів. І вже за добу пропажа знайшлась, відзвітував куратор виставки «Крашенок» Ігор Дубруцький. Нам позвонила женщина с улицы Рейтерской. Сказала, что в сквере лежит какая-то писанка. Мол, возможно, ваша. Мы туда пошли, и действительно оказалось, что это она. Сейчас писанка возвращена на Софиевскую площадь. Тільки не погляньте, крашанку повертають автору. Вона знахідці, звісно, радіє. Яйце відносять на Софіївську площу. Ось вона, сила соціальних мереж. Мальованка знову милує око. Знаєте, завдяки соцмережам можна вплинути на ситуацію, а також достукатися до чиновників. Соціальний тиск – це ми.